всі види раку на першій стадії гарно піддаються лікуванню. Молодий вік, власне, не виключає онкозахворюваність. Є певні ознаки, які можуть схилити жінку або натякнути їй, що щось в організмі не так. Ми довіряємо своїй апаратурі, ми довіряємо своїм спеціалістам. Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина», в якому ми спілкуємося про наше і з вами здоров'я. Сьогодні спробуємо розгадати загадку, звідки береться онкологія і як її правильно лікувати, і зрештою, які методи діагностики обрати, зокрема, в онкології, що стосується жіночого здоров'я. Мені про це розповість лікар-гінеколог-онколог Волинського обласного центру онкології Оксана Гринчук. Вітаю вас у студії. І вас вітаю. Пані Оксана має понад 20 років досвіду. На жаль, ми не змогли до ефіру порахувати просто кількість пацієнтів, яка пройшла ось безпосередньо через руки, якщо можна так сказати, пані Оксани, і скільком людям вона змогла допомогти. От, власне, сьогодні спробуємо і пояснити для ширшого кола осіб, в принципі, як діяти, якщо десь у житті з'явився рак. І пропоную почати із питання, яке насправді швидше риторичне або взагалі в принципі не має відповіді, але чимало вчених і багато лікарів у всьому світі вже десятки років намагаються зрозуміти те, звідки береться рак і чому він прогресує і не можна цю хворобу зупинити. Але у вас трішки запитаю інакше. Взагалі, звідки, на вашу думку, є причина в організмі? Це нерви хтось називає погану екологію, погану їжу. Що з вашого досвіду ви вважаєте першим джерелом? Так, пане Богдане, ви праві, що незважаючи на сучасні технології і прогрес, і розвиток новітніх технологій, на жаль, рак прогресує, форми агресивніші, важче піддаються лікуванню. Все це правда, і всі ми це читаємо і в соціальних мережах, і ми, як медики, маємо документальне так підтвердження цьому, тобто читаючи статтю, будучи на форумах, семінарах і так далі. На жаль, на зараз, на сьогоднішній день чітко так і не встановлено єдиної причини, з якої можливий розвиток раку. Знову ж таки, оцей перелік весь питань, які ви казали, і можливих причин – погана екологія, погане харчування, несприятливі фактори середовища, банально звучить, але нездоровий спосіб життя, незбалансований режим праці і відпочинку можуть бути як факторами ризику, скажімо так, факторами ризику, які можуть призвести до виникнення раку. Але аж ніяк це не є основною причиною і завжди у виникненні раку шукається, напевно, декілька причин, так, і злиття ось цих декількох факторів, які можуть стати причиною. Коли ми далі будемо з вами говорити побільш конкретно по кожній формі раку, то, можливо, трошки ми роз'яснимо нашим глядачам, які, власне, в плані онкогінекології можливі причини більш реальні і як їх уникнути. Власне, я розумію, що рак є теж різним. Може бути рак крові, може бути якась там пухлина, яка піддається хірургічному, так, вилученню. Є такі пухлини, які пускають метастази. От як взагалі розрізняються ці види і чи всі стосуються гінекології зрештою? Ні, звичайно, не всі стосуються гінекології. Скільки в людини органів, стільки можливо виникнення раку кожного органу, так? Якщо ми говоримо, які більш складні, які менш складні, не можемо теж чітко сказати. Кожен рак має свою природу. Є менш агресивний, є більш агресивні форми. Є по перебігу більш блискавичні, є більш повільні. Тобто, знову ж таки, однозначної відповіді немає. І все залежить від багатьох факторів. Багато залежить і впливає на лікування стадія, на який визначений процес. Звичайно, зрозуміло, що якщо ми діагностуємо так захворювання на першій стадії, набагато більші шанси виживання. Якщо це друга, третя стадія, вони менші, і четверта, відповідно, ще менша. Тому багато залежить на успіх лікування і на виживаність пацієнтів, коли виявлений процес. Сучасна медицина говорить про те, що все ж таки, якщо йдеться там про першу, навіть другу стадію раку, висока ймовірність того, що пацієнт одужає і буде жити далі повноцінне життя, і навіть швидше за все рак не повернеться.
Але чи є все ж таки якийсь такий вид, зокрема от в гінекології, який, ну, майже не піддається лікуванню, навіть якщо йдеться про першу стадію, коли ось буквально свіжим, так би мовити, його виявили? Ні, якщо мова йде про першу стадію, всі види раку піддаються лікуванню. Єдиний може можливий бути нюанс, те, що ми говорили, за природу раку, тобто його гістоприроду, гістоструктуру. Отут можливий бути нюанс просто в перебігу і в безрецидивному далі протязі. Але всі види раку на першій стадії гарно піддаються лікуванню і хороші результати для виживаності наших пацієнток. Тобто ви маєте на увазі, що якщо він більш агресивний, то він просто може повернутися знову, так? Так, і швидше може повернутися, і повернутися або рецидивами, або метастазами. Якщо говорити конкретно про гінекологію, то ось де рак виникає там найчастіше? Ми от з вами перед ефіром спілкувалися, що така побутує загально відома думка, що це здебільшого стосується там шийки матки, так, рак? Але водночас він може бути і в яєчниках, і на тілі матки, і так далі. Так, ви праві, просто в нас найбільше інформації підключено було до шийки матки. Поясню чому, тому що рак шийки матки – це візуальна форма локалізації, так? Тобто та, яка піддається діагностиці візуально. І враховуючи, що вона відноситься до цих візуальних форм, їй і максимальна увага. Але в структурі захворюваності, власне, рак ендометрію або рак матки посідає перше місце. І, направду, вам скажу, коли починала працювати, в нашому відділенні в основному перебували жінки в менопаузальному періоді, тобто жінки старшого віку. Зараз це жінки репродуктивного віку, від 30 років бувають молодші. І рак молодшає, захворюваність росте, і тому, якщо кожен з нас думає, що я молода і рак мене не стосується, думати про це треба мати, думати про це потрібно, і онконастороженість цю повинні ми мати в плані турботи про своє здоров'я. Угу. Тому що вік, молодий вік, власне, не виключає онкозахворюваності. Ось це хочу наголосити і донести, власне, до наших слухачок і слухачів. Якщо говорити конкретніше про вік, там ви казали, що в менопаузі, так, пацієнтки, це плюс 60 плюс, напевно, чи бі? Від 50 років, середньостатистично від 50 років. Це раніше було, ну, тобто, так, здебільшого, а зараз? А зараз рак значно помолодшав по всім локалізаціям. Це стосується і раку тіла матки, це стосується і раку яєчників, і тієї ж самої раку шийки матки, і вік помолодшав, пацієнтки молодші. І знову ж таки, при відсутність онконастороженості пізно звертаються, не реагують на симптоми, на дзвіночки, так, які подає нам наш організм. І, на жаль, маємо те, що маємо, і зачасту захворювання діагностуємо вже не на першій стадії. Який навіть в молодих пацієнтів. Який все ж вік зможете назвати? Раніше там 50+, зараз 40+, чи ще молодше? 35+, можна і так казати вже. А чи бачите ви тенденцію до того, що це ще молодше з кожним роком? Ну, мені здається, це вже і так вагомий крок. Від 50 ми змістилися до 40 буквально за останніх 10-15 років. Як для мене, це дуже великий крок. Ну, от, і, власне, оцей от віковий бар'єр. І тому неодноразово говоримо, пояснюємо, розказуємо, от, що необхідно звертатися до лікарів. Дуже часто, коли працюємо з пацієнтками, говоримо по медичному, так, збираємо анамнез. Коли останній раз були в гінеколога? Найчастіша відповідь – 10, 12, 15 років. Жінки в глибокій менопаузі можуть і 30 років цифру називати. Тобто після останніх пологів мене нічого не турбувало, мене нічого не боліло, і я до лікарів не зверталась. Але вже коли заболіло, тоді вже, на жаль, маємо дещо сумну картину. Профілактичний огляд, наскільки розумію, має бути один раз в рік. Так, це ми завжди говоримо, і вся медична спільнота б'є в усі дзвони, що профілактичний огляд має бути раз в рік.
огляд повинен включати, скажімо так, три аспекти. Угу. Перше – це огляд жінки на гінекологічному кріслі. Друге – це ПАП-тест, тобто цитологічний забір матеріалу з шийки матки. І третє – це ультразвукове дослідження органів малого тазу. Що, яке обстеження важливе для яких локалізацій, я думаю, що ми з вами ще поговоримо. От, власне, далі продовжу вже безпосередньо по локалізації. Розпочну із того виду онкології, який от вважалося раніше є найпоширенішим, це шийки матки. І от ви сказали, що, власне, найчастіше його, напевно, діагностують, тому що його можна виявити під час звичайного гінекологічного огляду. Чи завжди це видно? Ну, тобто, якщо є якесь от ракове утворення. Візуально видно не завжди. Коли видно, це вже ми можемо говорити не про першу стадію, так? А основна діагностика раку шийки матки – це ПАП-тест. Процедура абсолютно безболісна для жінки. Абсолютно не дороговартісне обстеження в плані економічного плану. Так? Жінка приходить на огляд до гінеколога чи до гінеколога-онколога. Зразу зауважу, щоб наші глядачки для себе уяснили, завжди рекомендований огляд після планової менструації. Тобто жінка, яка менструює, зазвичай звертатися до гінеколога варто після менструації. Під час огляду оцінюється візуально шийка матки, так? Це на предмет того, видно чи не видно те, що ви кажете. Якщо є якісь дефекти епітелії або ерозія, так, як в нас в народі звикли говорити, можливо, це вже якесь утворення на шийці матки. А можливо, шийка бути візуально і абсолютно не змінена, але коли ми проводимо її спеціальна щіточка, вона абсолютно не агресивна, не болючий забір цього матеріалу. І ми спеціальною щіточкою з цервікального канальчика беремо мазочок, забір матеріалу, далі наноситься на спеціальне предметне скло і далі відправляється в цитологічну лабораторію. І, власне, далі до нашої команди залучається лікар-цитолог, який під мікроскопом оцінює цей мазочок. Тобто оцінює будову клітинок, які є на даному предметному склі. Якщо будова і форма збережена, значить, у нас заключення, норма, можливо, бути запалення. Якщо є якісь зміни, то тоді вже лікар-цитолог, відповідно до нашої медичної градації, визначає, які ці зміни. Можливо, це передракові, тобто дисплазія, так? Можливо, це вже ракові клітини. І далі це вже є сигналом і поштовхом для подальшого дообстеження. Якщо ж цей мазочок в нормі, тому ніяких далі і біопсії, якихось більш таких інвазивних, так, скажімо, або більш агресивних методів не потрібно робити. Тобто для початку нам достатньо огляду і цитологічного дослідження з цервікального каналу. Гаразд. Що стосується безпосередньо матки, тут як бути? Це, я так розумію, більше на ОЗД, напевно? Так, можна. Ви абсолютно праві. Дуже приємно, що мужчина і орієнтується в даній проблематиці. Тому що не всі жінки, навіть після огляду, коли їм рекомендують пройти ОЗД-дослідження, вони не всі погоджуються з цим. Вони кажуть, ну я вже ж була на огляді, вже ж ви мені взяли мазочки, навіщо ще ОЗД? Завжди ми своїм пацієнтам пояснюємо. Є параметри, які не видно ні оком, ні визначаються, тобто при бімануальному, так, ручному дослідженні. А от, власне, ОЗД визначає зміни, які в середині матки. Тобто, чи є поліпчики, чи є якісь розростання, чи є потовщення тканини. Так? І, власне, при діагностиці раку тіла матки основну, скажімо так, скрипку відіграє ультразвукове дослідження. Це УЗД зовнішнє чи внутрішнє? Бо я знаю, що пацієнтки дуже часто от бояться останнього, зокрема. Ні, не варто боятися. Процедура теж абсолютно безболісна. Якщо ми говоримо за тіло матки і говоримо за діагностику захворювань яєчників, рекомендовано все-таки вагінальне УЗД. Деколи, тут же може визначити сам лікар ультразвукової діагностики, поєднуються ці два обстеження. Можливо, спочатку вони зроблять наповний сечовий через передню черевну стінку, а потім після спорожнення сечового міхура буде вагінальне обстеження. Але зазвичай так ми надаємо перевагу вагінальному обстеженню. Наголошу ще раз, не є болюча процедура, не є неприємна і нічого надзвичайного і травматичного для жінки немає. Якщо жінка не живе статевим життям, звичайно, тут зрозуміло, що обстеження буде проводити ще раз передню черевну стінку. Угу.
Якщо говорити і за шийку матки, і за безпосередньо тіло матки, де може виникнути онкологія, які аналізи ще потрібно здати, що стосується, наприклад, крові, а не мазків чи щось подібне? На жаль, аналіз крові ні загальний, так, з пальчика, ні з вени, не покаже нам змін в плані діагностики процесу. Тобто, якщо в нас зміни вже в загальному аналізі крові або в біохімічних, зазвичай це вже або ускладнення, тобто є або анемія, або зміни зі сторони нирок їхньої роботи, або печінкові проби можуть бути підвищені, то це вже ми будемо говорити або за не першу стадію, так скажімо, або за ускладнення, які вже виникають в даному процесі. Тому, на жаль, ні аналіз крові, ні з пальчика, ні з вени нам діагноз не поставить. Є ще досить популярні і поширені зараз тести, особливо в приватних лабораторіях, це онкомаркери. Так. Чи є вони для вас, як для лікаря, показником того, що дійсно це онкологія, або ж ні, навпаки, її немає? Дякую, пане Богдане. Дуже гарне питання, тому що реально воно дуже актуальне. І жінки, коли приходять на огляд, напевно, в соцмережах, можливо, я не знаю, звідки от взагалі така хвиля, так, популізму і онкомаркерів, онкомаркер теж діагноз не ставить. Взагалі для онкологів онкомаркери важливі для того, коли ми оцінюємо, чи процес в ремісії, чи в рецидиві. Так? Угу. Тобто, коли людина діагностований рак, вже пролікований, і далі вона приходить просто до нас на спостереження, так, тоді ми визначаємо онкомаркер. По відношенню до шийки матки – це антиген плоскоклітинної карциноми, по відношенню до яєчники – вони є трошки різні, бо різні види раку, по відношенню до тіла матки, як таких знакових онкомаркерів немає, хоча деякі використовуються теж для визначення певних видів. Але знову ж таки наголошу, що онкомаркер діагноз не ставить. Це заключення, так, ми отримуємо цифру, воно нас може скерувати, так, або підштовхнути на думку, чи ми більше схиляємося до онкопроцесу, чи ми все-таки маємо справу з доброякісним процесом. Але остаточно діагноз на підставі онкомаркера не ставиться. Це як допоміжний метод діагностики. Що для вас є ключовим в діагностиці? Що, за чим ви дійсно от розумієте, що і кажете людині, що от є онкологія? Ну, взагалі ключовим – це правильно проведена діагностика. Якщо ми говоримо за шийку матки, правильно проведений забір матеріалу. Так? Тобто цей ПЕП-тест. Так. Його треба правильно провести. Треба взяти цей аналіз так, щоб туди попала достатня кількість клітинок, як з зовнішньої частинки, так і з внутрішньої. Є в жінки така перехідна зона, яка теж повинні елементи з цієї зони теж туди попасти. Тому, перш за все, це якісна діагностика, правильний забір. Друге, те, що мене тішить і властиве нашому закладу, це якість діагностики. Тобто, починаючи з аналізів крові, з лабораторної діагностики, з цитологічної, з патогістологічної лабораторії, коли беруться біопсії. І далі, пройшовши так, по всім рівням, сюди включаючи УЗД, сюди включаючи гастроскопія, колоноскопія, комп'ютерна томографія, якість діагностики зараз в закладі на дуже високому і сучасному рівні. Закуплена апаратура, оновлений повністю по всім структурним підрозділам, оновлені апарати. Всі працівники володіють цим апаратами, тому що, ви ж розумієте, можна купити апарат, а треба ж вміти на ньому працювати. Тому кадри підготовлені, висококваліфіковані, і це мене дуже тішить як працівника даного закладу, що ми довіряємо нашій діагностиці. І це для лікувального процесу, це дуже великий плюс. І для мене, як для лікаря, який, власне, далі займається лікуванням процесу, я впевнена на нашій діагностиці. Бувають різні випадки, бувають приховані якісь варіанти, бувають нестандартна, некласична картина, але теж ми тоді працюємо всі в співпраці, ми одна команда, команда діагностики, і ми зацікавлені всі максимально в тому, щоб жінці, по-перше, максимально швидко поставити діагноз, і по-друге, якісно, бо від цього залежить багато в чому далі лікування.
Власне, ще перед лікуванням безпосередньо запитаю у вас, коли потрібно звертатися? От за якими симптомами жінка може зрозуміти, що їй варто сходити на огляд до гінеколога, навіть раніше, навіть якщо вона це робить регулярно, раз в рік, так, прийти раніше і перевіритись ще раз? Так, теж гарне питання, пане Богдане, тому що, на жаль, наші жінки завжди живуть заради сім'ї, заради якихось справ, робота, вони завжди знайдуть щось поставити на перше місце, а себе завжди відкладають на потім, так? І будь-яке порушення самопочуття, ми прекрасно знайдемо собі відмовку, чи я не виспалась, чи підняла щось важке, чи перепрацювала так фізично. І наперед скажу, що немає таких симптомів, по яким ми можемо остаточно поставити так діагноз рак. Є певні ознаки, які можуть схилити жінку або натякнути їй, що щось в організмі не так, щось відбувається, якісь зміни. І, звичайно, краще не чекати, коли вони усугубляються, коли вони набудуть своїх проявів, а при перших дзвіночках зразу йти до лікаря. Якщо ми говоримо про рак шийки матки, на перший план в нас виходять контактні кровомазання. Що це таке? Коли жінка після статевого життя, так, після статевого акту, скаржиться на те, що в неї є кров'янисті виділення. Це можуть бути активні кров'янисті виділення, може бути просто мажучі виділення, можуть бути прожилки крові просто. Не панікувати, не боятися, але це така основна, так скажімо, ознака, яка наштовхує, і не чекаючи наступного року, навіть якщо жінка щороку проходить, їй варто звернутися до гінеколога, оглянути, провести огляд і повторити забір ПАП-тесту. Якщо є порушення. Якщо є порушення циклу, так, тобто, якщо жінка менструює, жінки змінюється характер менструації, тобто менструації стають рясні, менструації з густками крові, вони виснажують, можуть приводити до анемії, можуть появлятися міжменструальні кровомазання, так, чого, наприклад, не було раніше, а от зараз появилось. Можуть бути не кров'янисті, а водянисті виділення. Це теж дзвіночок, який не повинно такого бути в нормі, і теж дзвіночок, коли жінці варто звернутися до гінеколога. От, власне, розлади циклу, тому що в кожної жінки менструація – це є своєрідний показник здоров'я, гормонального здоров'я і, власне, жіночого здоров'я. Якщо ми говоримо про захворювання яєчників, тут на перший план виходять шлунково-кишкові розлади. І тому так довго не діагностується процес, і взагалі рак яєчників, він такий найбільш важкий в діагностиці, і по перебігу він найбільш підступний, тому що він не відчувається жінками. Є метеоризм, є якісь відчуття нетравлення, відчуття такі переїдання, як жінка каже, от як переїла, так, споживала велику кількість їжі. Зазвичай це з часом проходить, і знову жінки не звертають увагу. Потім може бути збільшення в об'ємі живота. Це може бути за рахунок пухлини, може бути за рахунок астетичної рідини, яка набирається вже всередині. Тому от якщо є ось такі симптоми, або порушення циклу, або такі шлунково-кишкові розлади, теж варто починати з гінеколога і виключати захворювання гінекологічної сфери. Говорячи про причини раку, ми з вами, здається, не згадали спадковість безпосередньо. Тому що усі лікарі про всі хвороби зазвичай говорять, що якщо було десь там в батьків, в діда, в баби, обов'язково потрібно стежити за таким діагнозом і для себе особисто. Як це в онкології, в гінекології? Чи так само? Так, і по якій лінії відстежувати? Є місце спадкового раку, найбільш актуальний він для раку яєчників. Рак яєчників і, власне, от мамологи завжди говорять про рак молочної залози. Це два раки в жінок, які дуже тісно пов'язані з спадковим фактором. І якщо в родині, в мами, в бабусі був рак яєчників, рак тіла матки, варто акцентувати додатково увагу на своєму обстеженні і своєму здоров'ю.
Спадковість, ми один фактор виділяємо, але ще дуже хочу наголосити і сказати, наші жінки зараз обізнані, нас читають інтернет-ресурси, і якщо ми говоримо про рак шийки матки, то тут на перше місце виходить вірус папіломи людини. І це вже доказано, так, це фундаментальні статті, монументальні дослідження, що причиною виникнення захворювання шийки матки є вірус папіломи. Тому треба вважати, які причини, так, можуть бути, наприклад, скажімо, за шийку матки. Це ранній початок статевого життя. На жаль, наша молодь зараз вбачає своє дорослішання чомусь пов'язане з цим аспектом. Це інфекція, яка передається статевим шляхом. Знову ж таки, той же самий вірус папіломи людини. Велика кількість абортів, велика кількість партнерів, неконтрольоване статеве життя. Це все є факторами ризику, які можливі, можливо, сприяють виникненню раку шийки матки. Але на першому місці, наголошу, вірус папілом. Тому так і розвивається питання з профілактикою і з вакцинацією. Ну, я думаю, теж ми за це поговоримо. От, власне, про вакцинацію. Так. Для дівчат-підліток, підлітків вже в Україні активно проводиться кампанія, так, щодо вакцинації. Навіть, здається, у Луцькій, так, громаді певну кількість вакцин було, так, закуплено. Наскільки обов'язково це потрібно робити і в якому віці? В ідеалі задумано, тобто логічно, якщо є причина, є вірус папіломи, так, значить, є можливі шляхи на дії на нього, так. Тому була розроблена вакцинація, це теж дослідження, які проводились багато років. Багато років це вже застосовується і в країнах Європи, і Америки. Дуже приємно, що це вже на кінець докотилося до нас. Наше суспільство дуже обережно відноситься до вакцинації. Тобто навіть до планової вакцинації, згідно календаря щеплень, є певні сумніви і певні перестороги. Якщо це позапланова вакцинація, в людей ще більше застороги, особливо коли це стосується дітей. В ідеалі, якщо зробити цю вакцинацію правильно, і щоб вона була дієвою, вакцинацію треба проти раку шийки матки треба проводити до початку статевого життя. Угу. Найбільш оптимальний вік – це 9-14 років. Тоді достатньо дві вакцини. Якщо все ж таки або в пізнішому віці, або з початком статевого життя, тоді рекомендують три вакцини. Але завжди я наголошую, вакцинація не замінить потім огляду. Тобто не можна думати так, що якщо я вакцинувалась або своїх дітей вакцинувала, мені не треба ходити на огляди. Ні, на жаль, надалі обов'язково жінка в постійному режимі, навіть незважаючи на проведену вакцинацію, їй треба ходити на огляди і проводити ці ПАП-тести. Наскільки мені відомо, вірус папіломи людини, він живе в кожному, так, з нас. А чому він все ж таки може активуватися якимось чином у жінок? Ви абсолютно праві. Вірус папіломи є в кожного шостого жителя планети. І при нормальній роботі нашого організму, при нормальному сильному імунітеті, так, скажімо простіше, при дотриманні, те, що ми говорили, режиму дня, здоровому способі життя, відсутності шкідливих звичок, несприятливих факторів зовнішнього середовища, цей вірус, навіть попадаючи в організм, він може елімінуватись, тобто вивестись. Так? Ми ж всі перебуваємо в суспільстві, ми ходимо в магазини, їздимо громадським транспортом, ми стикаємося з масою вірусів і з масою бактерій. Так? Але якщо організм сильний, він може і повинен побороти цей вірус. Якщо ж є несприяючі фактори, то вірус папіломи може себе проявити не тільки в жінки, але і в чоловіка. Просто в жінки більш частіше, скажімо так, діагностується. Але зазвичай при нормальній роботі організму цей вірус повинен вивестись сам. Ми вже з вами обговорили симптоматику, спадковість, онкології і діагностику. Пропоную далі продовжити щодо лікування безпосередньо. Тут багато є методів, це і хірургія, і хімія, і радіоактивна, так? Радіологічна, так? Терапія. Які методи ви найчастіше використовуєте, от, зокрема, в онкології? Неможливо сказати чітко, який метод, наприклад, ми використовуємо. Поясню чому. Тому що кожна локалізація,
кожне захворювання має свою чутливість, так, до певних методів. Тут це залежить від цього фактора і далі залежить, знову ж таки, на якій стадії виявлене захворювання. Якщо це перші стадії, надається перевага хірургічному методу лікування. Так? Зараз багато приділяється уваги органозберігаючим операціям, особливо в мамології, жінкам на молочній залозі. В нас при захворюваннях яєчників, якщо ми виключаємо, що це є онкологічний процес, ми можемо проводити органозберігаючі операції. Якщо ми говоримо вже далі за другу і третю стадію, тут, звичайно, вже до хірургічного лікування підключається і хіміотерапія, і променева терапія. Наприклад, рак шийки матки дуже гарно чутливий до променевої терапії. Рак яєчників – хіміотерапія. Тобто все теж залежить від локалізації. Жінки і взагалі в нас така канцерофобія, і люди дуже бояться власне от і хіміотерапії, і променевої терапії. Звичайно, я завжди кажу, це не вітамінотерапія, так, це не вітаміни, і це не є таке легке лікування, але зараз зовсім інше покоління препаратів. Зараз і в нас є в наявності весь спектр медикаментозних засобів, які використовуються в Європі, наприклад, при тому ж раку яєчників. Тобто всі схеми такі, які використовуються в Європі. Препарати теж і імпортного виробництва, які набагато легше переносяться, і ми бачимо ефект далі від нього. Тому, якщо потрібно хіміотерапія чи променева терапія, не варто її боятися, варто довіряти лікарям, тому що якщо вона призначається, то, власне, це потрібно. І ще хочу сказати, що лікар одноосібно не визначає план лікування. В онкології є поняття лікарсько-консультативна комісія. Тобто хірург, або гінеколог, або мамолог чи хірург сумісно із хіміотерапевтом і радіологом, маючи вже результати післяопераційної гістології, ми разом в команді визначаємо подальший план лікування. Наголошу ще раз, одноосібне лікування далі не призначається. Тому важко сказати, так, от на ваше питання однозначно, чому надаємо перевагу. В залежності від ситуації до кожної пацієнтки підхід індивідуальний. Тоді маю декілька уточнень. Найперше, це друга, третя стадія, так, про які ви говорили. Хірургія і водночас там, наприклад, хімія, це поєднано, тобто і те потрібно вже робити, так. Правильно? Так. На першій стадії, якщо ми говоримо, то може обійтися лише хірургія. Зазвичай в більшості випадків тільки хірургія, так. Про органозбереження безпосередньо, що стосується, от, зокрема, матки, яєчників. Наскільки висока зараз все ж таки цей показник органозбереження, адже для жінок, ну, це є важливо, тим більше, про так, як ви говорили, в репродуктивному віці. Так, якщо жінка в репродуктивному віці, максимально намагаємося зробити органозберігаючі операції, але, на жаль, рідко так вдається, тому що процес не є на початковій стадії і не є на самих початках, так? І ми намагаємось, ми стараємося, але нам до обстеження далі показує, чи можливо нам це зробити. Тобто це і комп'ютерна томографія для визначення, так, поширеності процесу і багато інших додаткових обстежень, які нам дадуть відповідь на це питання. Якщо нам ситуація дозволяє, ми, звичайно, завжди стараємося робити органозберігаючі операції. Якщо про хіміотерапію безпосередньо говорити, вона досі так само впливає на весь організм, тобто вводиться внутрішньовенно, правильно? Так, вводиться внутрішньовенно. Єдине, зараз розвивається, раніше вводилося внутрівенно. Зараз встановлюються спеціальні порти, спеціальна система, коли ця система ставиться на певний період, наприклад, на період проведення всіх циклів хіміотерапії, і тоді не треба постійно колоти вену, а вводити медикаментозні засоби в даний порт, в дану установку.
От. І хіміотерапія зараз займає дуже вагоме місце в онкології. В нас в закладі зараз відкритий новий корпус. Прекрасні умови для пацієнтів, тому що ми повинні розуміти, що люди, які лягають на лікування, важливі умови перебування, в яких вони перебувають. Це окремі палати, не з великою кількістю людей, з своїм санвузлом, з, ну, скажімо, з гарним ремонтом, з гарними умовами. Ну, погодьтесь, це теж важливо. Комфорт важливий. Так, комфорт важливий, тим більше ми вже всі звикаємо до комфорту і живемо в сучасному світі. І тому всі умови зараз для цього зроблені і зі сторони закладу, зі сторони адміністрації. Це тримається на контролі. Найчастіше питання, напевно, після випуску програми – це те, як потрапити до конкретного лікаря. От, власне, його вам теж ставлю. Як потрапити до вас, пані Оксано, на прийом і куди потрібно звертатися? До нас в заклад потрапити не є складно. Або в сімейного лікаря, або в гінеколога береться направлення на планову консультацію до гінеколога-онколога. Якщо ми говоримо за гінеколога. Якщо треба, наприклад, до мамолога, береться до хірурга-онколога. Так само, чи до хірурга, чи до уролога. Береться електронне направлення. Зараз стараються в світлі так прогресу і розвитку сучасних технологій, стараємося максимально теж зробити комфортним запис для пацієнтів, щоб мінімалізувати черги. Тому в реєстратурі є телефон, є пряма лінія, і можна в телефонному режимі записатися, наприклад, до гінеколога чи до того ж мамолога. Так виникає питання, що можливі черги, але це забезпечує людині те, що вона прийшла і зразу попала на огляд, і якщо це просто профілактично, то абсолютно для жінки немає питання, наприклад, тих самих 2 неділі почекати, але прийти на призначений свій час. Вона приходить з цим направленням до лікаря, проводиться її огляд, і далі лікарем визначається, які необхідні обстеження, і, власне, в системі закладу створюються ці електронні направлення, і вони проводяться безкоштовно. Якщо жінці 40 років плюс безкоштовно мамографія, якщо жінці 50 років проводиться така діагностика, діагностична гістероскопія, коли ми діагностуємо в процеси в матки. Що стосується колоноскопії, 40 років безкоштовно, шлунок з 50 років і цистоскопія з 50 років. Це оцей перелік послуг, які державою надаються безкоштовно. Але необхідність їх визначає лікар, наголошу ще раз. Жінці не потрібно брати на ці всі обстеження свої направлення, тільки на консультації. А далі лікар визначає вже перелік необхідних до обстежень. Ну і ми вже з вами про це трішки говорили, але все ж, чи варто вже приходити з готовими аналізами, оглядами і так далі? Ми завжди, знаєте, кожна установа довіряє своїй апаратурі і своїй діагностиці те, про що ми говорили, що ми довіряємо своїй апаратурі, ми довіряємо своїм спеціалістам. Тому, звичайно, краще, якщо все обстеження буде в нас. Якщо жінка вже приходить з обстеженнями, вони беруться до уваги, вони передивляються. Якщо є потреба, якщо в лікаря підозра, що щось не сходиться, чи, можливо, не в ту фазу циклу, наприклад, було зроблене УЗД і можливі зміни, тоді, наприклад, це УЗД буде перероблятися. Тому, якщо можливо, бажано, щоб всі обстеження були в нас. Якщо жінка прийде з готовими аналізами, звичайно, теж вони візьмуться до уваги і розглянуться лікарем. Я дякую вам, пані Оксано, що відповіли на всі мої питання. Сподіваюся, що наші глядачі зможуть скористатися цією інформацією і швидше прийдуть до лікаря. Відповідно, якщо навіть і буде в них виявлено онкологію, то її можна буде швидко здолати, так як ви про це говорили, так, що стосується першої стадії. Ну і вам особисто, звісно, успіхів у роботі, побільше вдячних пацієнтів і побільше позитивної статистики, аби рак, принаймні на Волині, не молодшав. Дякуємо. І вам дякуємо, що ви піднімаєте питання і доводите до наших жінок цю інформацію. Тому що, я завжди кажу, навіть якщо ми достукаємося до декількох жінок, нехай будуть це 2-3 жінки, але це вже є результат. І так, маленькими кропками до великого успіху і гарного результату, я сподіваюся, ми разом до цього прийдемо. Я теж на це сподіваюся. Дякую вам.
Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до лікаря-онколога, гінеколога, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!